Нещодавно до Чернігова з Раубичів повернувся Андрій Дерземля з перемогою у гонці легенд. Вдома його зустрічали з вітаннями друзі, родичі та колеги. В управлінні сім'ї, молоді та спорту міської ради розповіли, що вболівали за шефа у прямому ефірі. Дивилися пряму трансляцію, навіть так по часу залишилися в управлінні, щоб подивитися. Звісно, вболівали, тримали кулачки. Ось, ну і коли повернувся Андрій Васильович, у нас була така урочиста зустріч. Вітали, квіти, цукерки. Це наш начальник, ми дуже пишаємося ним. Ну, эти соревнования вообще-то не остались без внимания не только у нас в управлении. Было очень много звонков наших коллег и из других видов спорта. Сам Андрій Дерезимля розповів, що багато з тих, хто приїхав на гонку легенд, були для нього серйозними суперниками. І підтримка вболівальників йому дуже допомагала. Дуже приємно було багато повідомлень, привітань, побажань добрих. Ще коли там знаходився одразу після гонки, вітали друзі, знайомі, привітав особисто міський голова. Навіть перед поїздкою він завжди питає, як форма, чи добре себе почуваєш. Тому дякую всім за привітання. Найближчим часом Андрій Дерезимля планує взяти участь у напівмарафоні на День міста. Він розповів, що відкритий для будь-яких пропозицій, адже спортсменів в минулому не буває. Хоча у професійний спорт повертатися не думає.